Сьогодні у нас 12 квітня 2021 року. Здавен-давен цей день називали День Івана Ліствичника. Ви у прямому ефірі, молодий чоловік. Ви у прямому ефірі, кажу. Як вам? Як вам весна? Весна то що надо. Та що надо, правда класно? Да. Якби карантину не було ще. Якби не було, було б взагалі хорошо. А ви що дихаєте? А ми не відпочиваємо, ми йдемо з роботи і знімаємо для вас прямий ефір. О, це хорошо. Раді вас бачити. Вже водою не обливаємося? Обливаємося. Перерив не робимо ні одного дня. Вся сім'я обливається. Крім папи. І брат, і мати, я бачу. Да, тільки батько ні. Батько каже, я потом обливаюсь. Так, молодець, та ви вже роботи. Ну так, а ми просто так, правильно.